Друзі, привіт! І з вами знову я, Альона Шарк. Я українська відеоблогерка, знімаю вже свій канал на YouTube 5 років, тимчасово живу у Валенсії 4 роки і розповідаю вам, як насправді живеться в Валенсії українцям з власного досвіду. Веду плейліст «Реальна Валенсія». Я неочікувано для себе нещодавно їздила в Україну, чесно кажучи, вперше за 4 роки. І я думаю, що в мене з'явилася унікальна така можливість порівняти життя в Києві під час війни із життям з Валенсії зараз тут. Я думаю, що ця тема може бути достатньо цікава людям, тому що я знаю, що багато людей, коли я приїжджала, вони мене питали, ну як я там і яка різниця життя, чесно кажучи, що це просто два інші протилежні світи. І, звичайно, що якщо порівнювати Київ до війни із Валенсією, то в мене Київ, особисто в моєму рейтингу, він виграє по всім пунктам. Але, звичайно, що під час війни це зовсім інше життя. І тому я думаю, що буде цікаво порівняти плюси-мінуси, і взагалі може бути цікава інформація для тих, хто потенційно розглядає, якщо хоче переїхати, наприклад, з Києва до Валенсії зараз на якийсь час, що він отримує, що в нього не буде, просто щоб, знаєте, була така більш реалістична картинка. Ну, перше, я думаю, що просто кидається в обличчя, це те, що у нас набагато тихіше в Києві, ніж у Валенсії тут зараз. Можете бачити, зараз навколо мене багато людей, всі вони голосують, і це ще дуже тихо. Якщо ви зайдете в кафе, то іспанці взагалі дуже-дуже гучні. В Києві, коли приїжджаєш, дуже-дуже тихо і реально вуха можуть заспокоїтися. Це, звичайно, коли нема тривог і нема ракетного обстрілу. Але в все інший час, в принципі, рівень шуму, він значно менший. Друге, я думаю, те, що дуже сильно відрізняється, це те, що тут набагато спекотніше, так? Тому що клімат зовсім різний, і тут спекотніше в будь-якій пори року, але особливо зараз буде відчуватися контраст. Тобто, якщо в Києві жара, вона суха, спека, вибачте, то тут вона волога, але вона відчувається більш сильно і буде душно. Тобто я приїхала в Київ, я прям дихала. Це дерева, це квіти, це різнобарв'я трав, це просто свіже повітря, це дощик. Звичайно, просто неймовірний кайф. Я знаю, що ви думаєте, що Валенсія зелена, і так може здаватися, бо, наприклад, зараз я стою там у ботанічному саду, це я вийшла для відео, але, це є Валенсія зелень, але вона не така масована, як ви думаєте. І вона не дає такого кисню і такого різнобарв'я смаків і запахів, як це є в Україні. Третє, я думаю, це очевидно про те, що я можу казати просто безкінечно, це їжа. Їжа, звичайно, що в Україні краще. Звичайно, що, ви скажете, кухні різні, це так, але ми ж порівнюємо для нас. І, звичайно, що продукти різні, але, в принципі, в цілому, у нас дуже багатий вибір саме здорової їжі, котру ти можеш купити десь готовою в магазині, в супермаркеті, в кафешці, з доставкою так само. Тобто в Валенсії тут зовсім інші смаки у людях. По-перше, вони їдять ці ароси, якісь там паелі, щось таке. А по-друге, все інше – це фастфуд. Тобто реально із недорогого, що ти можеш купити, щоб поїсти, це буде там бургер та картопля фрі, може шаурма десь. В принципі, все. В Україні ви ж можете дуже дешево поїсти там в Пузатій хаті, ви знаєте всі ці місця, де ви можете поїсти. Цього тут просто нема. Тобто, коли ви сюди приїдете, якщо ви хочете смачно поїсти, ви просто купляєте продукти і готуєте собі вдома самі. Якщо ви не готуєте, то ви смачно не їсте. 99% ресторанів не смачні, об'єктивно. Як ви мені не кажіть. Звичайно, що є винятки, є тут смачні ресторани, але вони коштують дуже багато. І там не те, що ви можете їсти кожен день. Тобто доступ до такої швидкої домашньої їжі, його просто нема. Звичайно, що є там українці, котрі готують, або там якісь кафешки українці, але цього так мало в реальності, що, в принципі, це недоступно для багатьох людей. Безпека. Зараз буде дуже смішно, я думаю, багатьом із вас, тому що, звичайно, що порівнювати. В країні війна, а в іншій країні не війна. Тут все очевидно, з одного боку. А давайте подивимося під іншим кутом. І, до речі, під цим кутом мене
направили подивитися саме іноземці, котрих я зустріла в Україні. І вони сказали мені деяку цікаву річ, і я з ними погоджуюсь. Да, по-перше, звичайно, що ракетні обстріли, да, там дрони, це дуже страшно, важко і так само. Але чого, ти приїжджаєш в Європу, ти думаєш, що ти якби сховався від цього, але що тебе тут очікує? А тут тебе очікує інший тип небезпеки. Тобто це, по-перше, оці, як толерантно сказати, люди з різних країн світу, котрі переїхали в інші країни, не хочуть працювати, а хочуть тільки грабувати, нападати і робити погані речі. Так от таких людей в Європі, а саме в Іспанії, дуже багато. І навіть в Валенсії дуже багато. І за останні 4 роки стало ще більше. Тобто, коли я ходжу тут, я не відчуваю себе безпечно зовсім. Тобто мене можуть пограбувати, на мене можуть напасти, щось вкрасти мене можуть. І, в принципі, коли ти одна жінка йдеш по місту, навколо там, не знаю, якісь групами приходять молодики, і ти розумієш, що це саме ті якби люди, котрі, небезпечні, да? Це не прикольно зовсім. В Києві такого нема взагалі. Тобто у нас як плюс, знаєте, єдиний може плюс. Це якби такий поганий плюс, але все одно, тобто і ще й до війни так було, а зараз, мені здається, взагалі нема такого, тобто нема цих людей, тобто з різних країн світу не їдуть люди там в пошуках, не знаю, чогось в Україну, да? Тобто це якби плюс. Тобто, в принципі, якщо не брати війну і криміногенну там обстановку, котру ми і так знаємо, да, хто живе, то в принципі навіть місцями може бути безпечніше на побутовому рівні, ніж як ви будете почувати себе, я не знаю, там не буду казати за всі міста, але в Валенсії. Але, чесно кажучи, коли я подорожувала по роботі по Європі, то в принципі це проблема майже всіх міст Європи зараз. Тобто ці люди, ми всі мігранти, да, тобто не буду казати, що там, але ми різні. Хтось працює, а хтось там нападає на інших. От я кажу про другу категорію, хто це сміття розкидує, і хто там робить те, що він живе, на жаль, нападами на інших. І цього дуже багато тут. І, тобто це контрастує. Коли ти приїжджаєш, там, в Україні тільки українці, знаєте, є ще люди з інших країн, але вони поводять себе нормально, тобто адекватно. Також, що контрастує, це рівень, те, що все чисто. Тобто тут я не можу сказати, що в Валенсії там не чисто. Тобто тут є служби, вони все прибирають, вони дуже стараються. Але самі люди, вони розкидують постійно. Тобто у нас в Україні, там може десь там хтось там не дуже там щось прибрав, але у нас люди мають якесь виховання, тобто не розкидувати це сміття тобі під ноги. Тобто, а тут реально кидають. І також ці, як я вже сказала, ці люди, і місцеві, я бачу, що також вони не паряться з цього приводу. Вони звикли, що за них все роблять. Знаєте, у нас в Україні ми звикли, що нічого за тебе не роблять, тобі треба самому що робити, і за це я дуже поважаю нас. Тобто в Україні реально більш чисто. Люди навіть за собаками прибирають.Тобто тут в Іспанії в мене це проблема з цими собаками, тобто постійно, вибачте, собачі фекалії, да, от просто всюди, і я бачу, що ходять хазяїва їх, і вони не всі прибирають. Звичайно, що в Україні також не всі прибирають, але просто там в цілому те, що я бачила, зараз, кого я бачила, вони всі прибирали. Тобто для мене це був контраст. Навіть бачила собачий пісюар в деяких дворах, це взагалі для мене був шок. Тобто рівень усвідомленості, хоча б, може, в нових районах, він набагато більший, ніж те, що бачу тут. Також стосовно чистоти, це те, що кафешки дуже чисті. Тобто, якщо ви підете в стандартну іспанську кафешку, то тут буде липкі столи. Чесно, без всякого. Да? Тут є чисті, гарні кафе, але основна маса це буде липка підлога або липкі столи. І це взагалі не прикольно, бо ти ходиш в кафе, якось відпочити, щось поїсти, а в ітогі, таке. В Україні такого нема, тобто рівень чистоти в нас швидше, люди всі миють руки, всі прибирають. Взагалі рівень сервісу, він просто отут, а у нас отут. Тобто в Україні сервіс, він тут, нам там плед, мені коли дали в кафе плед, там, в ресторані, я навіть забула, що це таке. В нас тут в Валенсії такого взагалі нема. Коли кому кажуть, що ви приходите в ресторан і там вам можуть, я не знаю, дати плед, це, мені місцеві просто не вірять.
І це стосується, в принципі, всього сервісу. Як ви робите бронювання цих, там, якщо вам треба кудись піти, да, у нас тут це сіта, то в Україні все швидко, ти можеш піти, зробити, заплатити, і дуже швидко все робиться. В Іспанії все дуже довго, треба все ногами ходити, треба заздалегідь все планувати за декілька місяців. Це взагалі інше. Тобто темп життя, я так від сервісу і чистоти перейшла до темпу життя. Темп життя зовсім інший. Тобто в Україні все швидко, а тут просто довго. Тут постійна маньяна, фієста. І взагалі навіть ті, хто працюють, вони просто всі процеси максимально довго роблять. І я не знаю, я за ці 4 роки, я думала, що я перестроїлася, але я не знаю, я адаптувалась, знаєте, але це не, це важко, реально, це просто протилежність. Звичайно, що в Україні все дуже швидко, а тут дуже повільно. Тобто хочеться щось посередині в реальності, але просто це те, що контрастує. Тепер про лікарів. Лікарів у нас набагато більше. Тобто в Україні, мабуть, через це або, мабуть, через загальний рівень освіти. Я не знаю, як правильно це сказати, але реально, я не знаю, хто там хвалить європейську медицинну систему. Вона може і гарна, але на практиці, особисто в мене такий досвід дуже поганий. Тобто все дуже довго, і тут фокус не на лікуванні, а на тому, що ти один папірець до іншого папірці, і до лікування дуже через рік, може, дійде, і то не те, що треба. Я не хочу критикувати, я не маю права, бо вони так живуть, їм довго, добре і так далі. Але особисто для мене, якщо це не може щось серйозне, звичайні наші там хвороби, вони в Україні вирішуються просто отак от. Тобто лабораторії працюють у нас субота-неділя також. Тут взагалі в Валенсії в суботу-неділю не працюють, а буває, що і в п'ятницю не працюють, якщо це вихідний. Тобто, якщо ви захворіли чимось таким екстреним, вам треба піти в лабораторію здати аналізи, то ви, можете 3 дні чекати. Можете піти на ургенцію і там залишити аналіз якийсь, але не факт, що вам зроблять його класно. Вибачте. Я просто порівняла всі лабораторії в Валенсії і потім 4 лабораторії в Києві. І всі в Києві, в принципі, там крім 3 з 4 в Києві мені показали те, що мені треба, а одна там взагалі шикарно зробила. Тут в Валенсії мені не могли нічого там діагностувати і знайти там дуже багато часу. Це просто контраст, просто феєричний. Це особисто мій досвід, не хочу нікого критикувати, але особисто для мене, можливість просто заплатити гроші, піти і зробити УЗІ швидко, розумієте, сьогодні, а не через 2 місяці, коли вже в мене, ви поняли. То це дуже круто. Ще, коли я приїхала в Київ, в мене було естетичне задоволення, як люди працюють. Тобто, просто дивитися, як люди виконують інструкції, працюють, що, наприклад, ти приходиш в лабораторію, вони вдягають рукавички, вони моють руки. І це все стерильно, тому що тут в Іспанії, коли мені беруть там кров чи щось, без рукавичок і навіть там вони руки не миють. Не всюди, звичайно, що є де нормально, але багато місць, де не нормально. Тобто, розумієте, таке враження, що якесь базове у нас там мінімальні стандарти, як у людей, у нас трошки вони різні, стосовно чистоти, дезінфекції і таких цих моментів. Коротше, я просто кайфувала, як люди працюють. Я просто дивилася, як швидко вони дзвонять, щось роблять, що можна зробити декілька справ там за один день. У мене тут є, мої знайомі навіть знають, що в мене є така приказка: в Іспанії одна справа один тиждень. Це швиденько не зробиш. Одна справа один тиждень. В Україні я там за один день можу зробити, я не знаю, 5-10 справ. Реально. Просто що не візьми. Звичайно, що ви скажете, що вони живуть довше, треба відпочивати. Так, треба. Можливо, вона правда десь посередині. Можливо, ми потім, коли війна закінчиться, ми побудуємо якесь суспільство, що буде там не тут і не там, а щось там проміжним, якийсь варіант, що ми можемо поєднати і європейські такі вміння відпочивати, і українську вміння працювати. Але, зараз це просто на контрасті. Тобто там якась енергія бурлить, люди щось роблять, а тут просто нічого не відбувається, а якщо відбувається, то все дуже повільно.
От. Звичайно, що міста різні, я порівнюю там столицю, не столицю, я просто от свої особисті враження, як я бачу, от на даний момент я там 2 міста вам порівнюю. Звичайно, що у вас може бути інше враження, якщо є, будь ласка, напишіть мені. Також у вас буде дуже велика різниця, коли ви просто захочете піти попити каву. Це той прикол, що мені не вірять, коли я в Іспанію, мені не вірять про Україну, коли в Україні не вірять про Іспанію. Коротше, якщо ви захочете попити каву в Валенсії, ви підете і в 99%, крім там, можливо, якоїсь суперкав'ярні, у вас буде 3 варіанти. Кафе соло, тобто це еспресо, кафе кон лече, це кава з молоком, і кортадо, да, це кава і трошечки молока. Ну, в Україні ви знаєте, що в нас кавою. Це просто я коли заходила перший раз в кав'ярню, в мене просто був шок. Тобто я заходжу і кажу: дівчата, я приїхала з Іспанії, давайте мене треба здивувати якимось кавою. І вони такі: о, зараз капу оранж, о, зараз раф, щось там таке. Я кажу: да ладно, я шуткую, я маю на увазі будь-яке що, бо у вас тут вибір вищий. І вони такі: що, типу, не вірили мені? Але в реальності, я зайшла просто, там, наприклад, це меню, там просто 15 позицій, а потім, знаєте що? А потім сиропи, і вони просто, типу, 2 ряди сиропів. Ну, я навіть в українських кав'ярнях в Валенсії по 2 ряди сиропів, там по 15-20 штук я не бачила просто. Ну, бо у нас люди, знаєте, от люблять все таке вишукане, все таке от незвичайне. Тобто, що буду пити звичайну каву? Я хочу сьогодні лавандовий раф із чері сиропом чи щось таке, розумієте? А тут люди, вони попроще, тобто вони просто п'ють там стандартну каву кожен день і все. А там просто у нас такий вибір, і його реально нема. Тобто, якщо ви приїдете в Іспанію і захочете каву, не буде у вас такої кави. По-перше, вона буде несмачна, бо мені здається, що там постачальників кави в Валенсії, вони не паряться, щось таке привозять. Ну, я вже звикла, вона нормальна, але, типу, я коли приїхала в Київ, я просто її почала пити, і вона була навіть краще, ніж в кращих там українських кав'ярнях Валенсії, я вам скажу чесно. Ну і по-друге, не буде вибору такого там молока, вони мені на вибір молока. Ну, блін, я навіть забула, що вже є таке молоко, розумієте? І сиропів скільки. Ох, ну, коротше, що вам сказати, я дуже сумувала за цим. Ну, я вже не кажу про хот-доги там, про наші. Ну, про їжу я вже сказала, тобто в мене, ну, з жодною країною світу, для мене Україна, ну, типу, в Україні найсмачніше, це просто навіть не будемо про це казати. От. Ну і те, що тут дуже, як я сказав, все довго, і тут треба, якщо ви приїдете в Валенсію для того, щоб жити, щось оформлювати, то тут дуже важко і дуже багато треба пройти етапів з приводу всього. Ну, тобто, щоб квартиру зняти, це не так зняти, як у нас. Це треба знайти квартиру, домовитись на зустріч на іспанській. Ну, тобто, 99% тільки іспанську знають. Далі ви маєте піти подивитись, тобто записатись на якийсь час. Потім ви прийдете подивитись, 99%, що ви будете не одні, а будуть ще багато людей з інших країн. Потім буде якийсь конкурс, кого хоче обрати цей володар квартири, і потім вже він когось обере, але у вас мають бути всі легальні документи тут, і мають бути ще, типу, як стаж роботи тут, ця історія з вашими зарплатні мінімум 6 місяців, краще більше. Ще вони будуть дивитися, щоб ваш дохід, коротше, ваші затрати на квартиру мають бути приблизно 30% від загальної суми вашого доходу. Це ще після податків. І тільки тоді вони вас розглядуть для того, щоб здати вам квартиру. Тобто тут, ну, типу, це тільки один приклад, щоб, ну, я не знаю, можливо, як в школу можна трошки простіше піти, записати дитину, знаю, що були кейси, коли швиденько це робили для українців, але якщо ви хочете в хорошу школу, то, наприклад, заявки в хорошу школу, вони подаються кожного травня, раз в рік люди подають, чи це в травні вже результати, можливо, вони навіть продають в кінці зими на травень, чи там в травні. Ну, коротше, один раз в рік. Якщо цікаво, то можете поцікавитись. І, можливо, я дізнаюсь точно, там є якийсь сайт, куди подавати заявки і так далі. Тобто, щось тут змінити, щось зробити, ну, це дуже важко. Ну, знайти роботу, я вже казала, дуже важко. В Україні, я думаю, ну, взагалі так по всьому світу зараз важко, але просто тут специфіка, що треба іспанську мову, зарплатня невисока. Ну, я думаю, це і тому
Тут немає такого там різноманіття послуг, що ви можете там отримати, да? І там їжі якоїсь, і кави, бо в принципі люди не можуть багато платити, місцеві іспанці. Тобто іспанців раніше називали там тисячники, бо вони отримували 1000 євро. Зараз мінімалка 1200-1300, на руки, мабуть, 1000 виходить. Ну, це дуже маленькі гроші тут. Тут треба заробляти більше, щоб нормально себе почувати. Тобто реально, звичайно, ви скажете, в Україні менше зарплати. Я знаю, що ви скажете. А краще напишіть мені в коментарях. Я просто кажу про те, що життя тут воно зовсім інше. Тобто в реальності для мігрантів так ще інше, да, тому що у вас немає свого житла, ви маєте винайняти, і це дуже дорого. До речі, про ціни, да, в супермаркеті. Я хотіла зробити окреме відео, але я не встигла. Порівняти ціни в Україні і в Іспанії, можливо, буде пізніше таке відео. Я попрошу свою маму, якщо вона захоче, то вона мені зніме з України, а я зніму тут, і ми зробимо склейку. Якщо цікаво, напишіть, порівняємо ціни прямо зараз, якщо вам цікаво, просто порівняти. Я, звичайно, побачила, що ціни вищі. Звичайно, вони набагато вищі, ніж вони були, але і неправда те, що мені писали деякі підписники, що вони такі, як тут. Тут є багато позицій, що вище. І, звичайно, що ми не можемо порівнювати ці статті розходів, котрі у вас тут і там. Тут трошки все по-іншому. От. Це, в принципі, основні моменти, що я хотіла сьогодні з вами обговорити. Хотіла сказати, що, звичайно, що для нас усіх місце, де ми виросли і жили, звичайно, що всюди найкраще. І це дуже не прикольно порівнювати, тому що там війна, а тут не війна. Але я дуже хочу, щоб війна скоро закінчилася, і у нас усіх була змога повернутися назад, чи хоча б приїхати і покайфувати, насолодитися всім тим класним, що у нас є в Україні. Я хочу всіх вас обійняти, я хочу дати такий меседж, що ми всі українці по всьому світі маємо об'єднуватись і підтримувати один одного заради майбутнього України і нас усіх. Цілую, люблю, всі обіймаю, бувайте. Па-па!